Пана Грицака запитання. От ви якраз і працюєте з людьми, ви відстежуєте їхні реакції, як вони читають ваші матеріали, як вони коментують. От, ну, багато, в тому числі, критичних матеріалів на сайті «Вголос» до міської влади з'являється. Як ви гадаєте, люди на це реагують? Люди, так, безперечно, реагують. І вони задають, тобто ставлять кілька питань. Я зараз, так би мовити, плавно підведу до них. Якщо говорити про другий, так би мовити, такий ремейк, це про комунальну мафію Садового, то ми можемо зараз дуже багато говорити про це сумнозвісне львівське сміттєзвалище, так, про мільйонні афери, про 13-14 мільйонів, які щомісяця отримували чиновники ЛМР від, за допомогою різних схем, так, і які врешті призвели до фактичного вбивства бездіяльністю, так, 4 людей. І тривали доти, поки одного з них на цій темі не піймали на хабарі. Так? Ми можемо багато говорити про мільйонні тендери Львівводоканалу, так, з яких дуже гарно черпала дорога родина. Ми можемо багато говорити про 20-мільйонний презент Садового російському олігарху Чуркіну, так, який розвалив, як ми знаємо, ЛАЗ, і який є нев'язний в Україну через те, що підтримав московську агресію. Ми можемо багато говорити про землі комунальні, які не отримали атовці, котрі захищали наш мир, спокій тут, на Сході, так, в той час, коли Садовий з балкона ратуші оголошував капітуляцію. Ми можемо багато говорити про десятки, якщо не сотні навіть, комунальних об'єктів, які оці 11 друзів Оушена, так, отримали фактично за символічними цінами. І врешті, підвівши риску під цим, ми можемо говорити, закінчити аналізом, скажімо так, експертів, які порахували, що, зважаючи на те, що оцінка вартості об'єктів нерухомості занижена, як правило, в 3-4 рази для тих, для своїх мається на увазі. І якщо цю суму помножити на 3 каденції Садового, то виходить, скільки ви думаєте, не багато, не мало? 1 мільярд. 1 мільярд, який недоотримало місто тільки на оренді. Звичайно, хтось може сказати, що, мовляв, що таке 1 мільярд порівняно там із сотнями мільярдів, які вже розікрали в Україні. Окей, навіть ставши на таку нібито позицію, скажімо так, такого викінченого циніка, так, все одно варто задати питання. А що ж ми отримали натомість? І тут починаються проблеми. Бо натомість ми отримали, власне, більшість львів'ян, це найбільше запам'ятали, натомість ми отримали сміттєву кризу, натомість ми отримали 4 смерті на тому місці, де Садовий 15 років тому обіцяв побудувати сміттєпереробний завод. Натомість ми отримали джаз-фестиваль Фрідмана, так, який теж під американськими санкціями. Натомість ми нарешті отримали, власне, в центрі міста величезний ресторанний хаб, так. До речі, проходячи повз які, ми тепер чуємо, як правило, дві мови. Так? І перша мова – це не українська. Перша мова – це мова окупанта, а друга мова – турецька. Так? Тобто, перша категорія, до речі, сумнівного походження, приїжджає сюди, як то кажуть, пожрати і побухати, а друга категорія, ну, звиняйте за лексію, так? Тому, власне, і в мене, і в львів'ян, от про які ви говорили, виникає питання. Чи, власне, отак от Львівська міська рада і її очільники розглядають і бачать п'ємонт українського духу? Так? Чи це є ті цінності, які закликають, якими закликають нас гордитися? Львівські очільники. Мені здається, це питання, скажімо так, ну, не риторичні, і ми обов'язково на них отримаємо рано чи пізно відповіді.